Спортивне свято відбулося на Тлумачині. У селі Нижнів на стадіоні місцевої школи глядачі мали нагоду спостерігати за справжніми богатирськими іграми та вболівати за їх учасників. Головним гостем свята був багаторазовий рекордсмен-богатир Назар Павлів. Саме він і судив змагання. На урочистому відкритті змагань учасників та гостей привітав керівник місцевого спортивно-просвітницького центру «Каменяр» Дмитро Романишин, який, власне, і був ініціатором спортивних змагань. Відбувалися вони за сприяння Івано-Франківського обласного центру «Спорт для всіх». З кожним роком богатирські змагання набирають все більшої популярності. Богатирські ігри організовані спортивно-просвітницьким центром «Каменяр», який розвивається в селі Нижнів, і вирішив проводити щорічні богатирські ігри аматорського типу для популяризації спорту серед сільської молоді, відвернення молоді від шкідливих звичок і пропаганда здорового способу життя. Змагальний майданчик на декілька годин перетворився на місце цікавого дійства і зібрав чимало місцевих мешканців. Вони стали свідками запеклої боротьби богатирів-аматорів, які змагалися у 6 вправах. Підіймали 32-кілограмову гирю однією рукою, переносили 110-кілограмовий камінь на максимальну відстань, метали на відстань 16-кілограмову гирю, підіймали 65-кілограмову бочку, переносили на швидкість важкі 70-кілограмові мішки з піском та перетягували канат. Для мене у цих змаганнях цілею є саморозвиток, для того, щоб спробувати себе у силовому спорті, що я можу, і просто, щоб був стимул розвиватись далі в цьому напрямку. Показати приклад для тих, хто, можливо, зацікавлений в цьому, але не проявляє смілість в тому, щоб спробувати. Складною вправою для мене було перенесення каменя, тому що я виступав першим, до цього я не пробував цю вправу, тому просто треба було підібрати спосіб для його несення. Ну от я ніс так, що проніс тільки 7 метрів, але спробував, тепер побачив, як після мене робили хлопці, на другий раз буде кращий результат, буде наснага для того, щоб збільшувати свої успіхи. Дуже давно займався, хотів через багато років перевірити себе. Окрім спостерігання за яскравим видовищем, кожен з глядачів зміг і собі позмагатися в цікавих конкурсах та здобути цінні подарунки. А переможці, призери та всі учасники змагань отримали футболки, медалі, грамоти та цінні подарунки від обласного центру «Спорт для всіх». Всі сьогоднішні учасники, вони, я б їх назвав більш аматорами, але всі хлопці, я бачу, такі перспективні і, я можу навіть сказати, сильні. І це вкотре переконує, що молодь і навіть також сільська молодь є досить сильною і перспективною. І сьогоднішнє змагання це якраз показало.